Ми вдячні вам, що залишаєтеся з нами. Програма «Київлайв» триває, і зараз ці години говоримо про ціни. За рік деякі види круп вдвічі підскочили в ціні. За цей час бакалія стала дорожча на 14%, а пшено – аж на 50%. До бакалійного кошика входять по кілограму всіх видів круп, макаронів, борошна, цукру та літр олії. Вартість такого набору 1 березня минулого року становила 150 гривень, а цьогоріч на 20 гривень коштує дорожче. Про це повідомляють в Асоціації постачальників торговельних мереж. Натомість фрукти навпаки впали в ціні. Яка зараз ситуація на ринку? Чому деякі продукти дорожчають, а деякі навпаки дешевшують? Що впливає на ціну? Зараз дізнаємось від наших гостей. І будемо про це говорити впродовж години разом з Олексієм Дорошенком, генеральним директором Української асоціації постачальників торговельних мереж. Пане Олексію, раді вітати в нашій студії, а також другий гість нашої програми – це Олег Пензен, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Вітати в програмі. Звісно ж, досвід наших глядачів обов'язково потрібен нам в ефірі. Хочемо почути, що здебільшого купуєте ви, за якою ціною, де, наскільки ця ціна змінилася, без чого можете прожити, а що щоденно кладете у кошик у супермаркеті або на ринку. Пане Олексію, розкажіть про такі коливання цін, чим це зумовлено і що подешевшало, що подорожчало, що чекати українцям? Ви буквально в самом начале сказали о пшені. Да, действительно, за последний год пшено подорожало на 50%, но кроме того, пшено является безусловным лидером среди всех украинских продуктов питания по подорожанию за последние 5 лет. А это произошло в 6,5 раз. Например, когда мы с вами говорили там про некоторые другие продукты, до этого мы исследовали многие продукты, но не доходили до пшена. И как раз тогда лук был рекордсменом. Он подорожал за последний год в 3,5 раза, а за последние 5 лет в 5,5 раз. Но пшено обошло даже лук, потому что установил рекорд 650% подорожания. Какая причина этого? Прежде всего, потому что большинство круп на сегодняшний день – это основа рациона людей. Потому что, если мы с вами посмотрим на цены, то дешевле круп исключить только картофель, который тоже является основой рациона. До этого мы понимали, что продуктом номер один, социальным, политическим, является хлеб. Но посмотрите на цену на хлеб, и вы увидите, что цена от 18 гривен за самый дешевый. А если мы говорим про цену, например, на хлеб белый из муки высшего сорта, то в столице он от 36 гривен за килограмм. Но при этом всем сейчас, в последнее время, нам больше всего настроение портит лук и, естественно, морковь. Ровно потом и капуста, потому что сейчас темпы, которыми они дорожают, извините, не могут никого оставить равнодушным, потому что только за последние там 10 дней подорожание составило 30-50-70%. Це досить високі цифри. Ну, на вашу думку, причини цього в чому полягають? Мы с вами всегда говорили о том, что никакого планирования не должно быть. Это не присуще капиталистическим странам. И снова пали пальцем в небо, потому что когда мы говорим о странах западных, страны ЕС, Канады, США, то там прежде всего фермер или любой бизнесмен знает, по какой цене он сможет продать в феврале этого года. В октябре. Он знает, сколько будет в стране находиться. Он будет знать мировую цену. У нас мы не знаем цены ни на ближайший месяц. Мы не знаем, сколько мы собираем вообще с полей, сколько в Украине собирается моркови, сколько в Украине собирается капусты. Из-за этого мы ее сначала экспортируем, а потом оказывается, что зима закончилась, овощей нет, борщ варить не из чего, и мы начинаем их покупать во всех странах не только Европы, но и Азии. Поэтому теперь Украина стала одним из огромнейших импортеров лука, картофеля і капусти. Пане Олеже, чи можна врегулювати ту ситуацію і з чого розпочати? Ой, ви знаєте, в дійсності декілька років тому держава відмовилася від державного регулювання цін. Була інфраструктура відповідна, була Держсінінспекція, яка була ліквідована. І ми повністю перейшли до ринкового ціноутворення, про яке тільки щойно казав мій колега. Хоча, ще раз повторюю, весь світ на сьогоднішній момент дуже обережно відноситься до цих речей. І паралельно із вільним ціноутворенням обов'язково є програми захисту малозабезпечених верств населення. Ну, давайте подивимося на найбільш
ринкову країну світу Сполучені Штати Америки, де практично 40 мільйонів американців отримують безкоштовні харчі по відповідних талонах. Якщо у вас рівень доходу менше, ніж зафіксований у штаті, ви маєте право на отримання безкоштовних продуктів. Вам видають у відповідній адміністрації талони, які ви можете товарити в будь-якому супермаркеті. Вони приймаються так само, як гроші. І таким чином, я ще раз повторюю, 40 мільйонів американців на сьогоднішній момент забезпечені безкоштовними харчами. Тобто кожна країна шукає методи для того, щоб підтримати малозабезпечені верстви населення. На жаль, поки що ми зробили перший крок, ми звільнили продукти харчування від державного регулювання, і, напевно, ми вже не повернемося до будь-якого державного регулювання, тому що інфраструктура потрібна, потрібні відповідні державні органи. Ну і в дійсності навряд чи це зробиться ще й з тої точки зору, що ми все-таки йдемо до ринку. З другого боку, держава має зробити наступний крок. Вона має зробити захист малозабезпечених верств. Тим більше, ми вже маємо досвід, ми на сьогоднішній момент маємо більше 50 мільярдів гривень субсидій, якими захищаємо малозабезпечені, скажімо так, недостатньо багатих українців для того, щоб вони оплачували житлово-комунальні послуги. Напевно, нам треба подумати про те, щоб адресно, цільово допомогти людям, які не в стані на сьогоднішній момент повністю забезпечити свій кошик продуктовий якимись харчами. А стосовно того, що люди, скажімо, вирощують, наприклад, ту саму моркву, так, як пан Олексій сказав, спочатку ми її експортуємо, а потім ми її закупуємо саме вже в інших країн. Чому саме не врегульовано це питання? Ну, дивіться, я вам хочу сказати, що тут, на мій погляд, причина є трошки в іншому. Ми в дійсності вирощуємо достатньо багато овочів. Правда, у нас практично відсутне належне зберігання тих овочів. Коли ми з вами говоримо про картоплю, а ми її їмо більше раціональних норм значно, ми практично 30% зібраного врожаю втрачаємо через те, що в неналежному стані ми її зберігаємо в пивницях, в льохах. Вона згниває просто до наступного врожаю. Тому ми маємо величезний обсяг врожаю картоплі, а до, власне, молодої картоплі доживає не так багато. І тому ми з вами маємо такий стрімкий ріст цін на овочі перед надходженням врожаю нового. Та. Я повністю з колегою згідний. Дивіться, якщо, припустимо, минулого місяця білокачана капуста кілограм ще коштувала 17 гривень, то сьогодні вже 30, молода вже 40. Ми з вами порівняли, ми, власне, в клубі в себе, порівняли ціни на аналогічну продукцію, яка є в Україні, порівняли ціни оптового столичного ринку і оптового ринку в Варшаві. Угу. Так от я вам хочу сказати, що практично по всіх позиціях оптовий цінок в Варшаві на сьогоднішній момент є дешевший. На 15-20%. А по деяких позиціях, зокрема, от, скажімо, по капусті, на 40% дешевший. Незважаючи на те, що зарплатня там вище. Пане Олексій, стосовно капусти, знаєте, раніше жартували, що капуста, вона вже така дорога, як долари, які ми називали. Зелені, так. Зелені, капуста і все інше. Чому капуста перетворюється в умовну справжню капусту, ось таку, про яку раніше жартували? Сейчас очень многие говорят про то, что бананы дешевле, чем морковь украинская, а ананасы дешевле, чем капуста. Ну, естественно, вырасти там где-нибудь в Южной Америке, привезти сюда проблем не составляет, а вот вырастить украинскую морковь и украинскую капусту – это гораздо сложнее. Проблемы, если мы говорим с вами о луке, в том, что предыдущие два года большинство производителей лука, которые выращивали, оказались либо в убытке, либо с небольшой прибылью, потому что лука было много. И, соответственно, они зарабатывали мало. Потом они в 2018 году высеяли меньше. А оказалось, кроме того, что и в Европе не урожай как раз этой культуры. Мы вывезли очень много, и теперь нам нечего варить борщ. После этого оказалось, что мы с вами, кроме того, еще недостаточно выращили капусты для того, чтобы обеспечить себя. И теперь действительно борщ настолько резко подорожал, хотя могу сказать приятную новость. Ну, если мы так говорим с вами о неприятном, давайте хоть что-нибудь приятное. Не, мы по-приемности поговорим, про снижение цен теж. Да, абсолютно правильно. Ровно потому, что если мы с вами посмотрим на мясо, то мясная корзина единственная, которая подорожала с начала года.
она подорожала незначительно. То есть это мясная корзина, куда мы положили по килограмму свинины, говядины, курятины, сало. Так вот, она подорожала на 0,3%. Немного. Но на фоне того, что все лезло вверх, то подорожание мяса впервые за 5 лет действительно приятно. Поэтому с этой точки зрения борщ стал немножко... Вернее, борщ не так сильно подорожал, потому что вегетарианский борщ подорожал очень сильно за последний месяц процентов на 30-40. А вот если с мясом, всего лишь процентов на 10-15. Як, до речі, у вас цікаво запитати стосовно ваших спостережень. Дуже багато зараз можна побачити... течій таких, як вегетаріанці, люди, які займаються спортом і тому подібне. У мене знайомі мають невеличке кафе, і вони кажуть, що ми дуже мало продаємо хлібу. Коли у них обідав, кажу, дайте хлібу, вони кажуть, у нас його дуже мало купують, тому що приходять люди і здебільшого щось на пару купують, щось варене, тобто дуже багато такої, ну скажімо так, правильної зараз їжі. Таких правильних течій багато, чи це все ж таки на рівні якоїсь похибки і на ринок в цілому овочів це ніяк не відноситься? А к ринку овочів це мало має відношення. Діло в тому, що коли ми з вами говоримо про людей, которые хотят правильно питаться, в том числе и придерживаться поста. Например, сегодня разговаривал с товарищем, он говорит, мне уже несколько дней осталось до того момента, когда смогу снова ощутить вкус мяса. На 10 килограмм похудел. И таких людей в моем окружении очень много. Это люди с высоким уровнем доходов. И вот их как бы немного, но учитывая их доходы, они очень сильно влияют на ценообразование как раз на те продукты, которые считаются не совсем правильными для питания, не совсем здоровыми. В том числе и мясо, в том числе и жирное. Поэтому, естественно, это количество людей маленькое, но они оказывают серьезное влияние на рынок, особенно вот таких продуктов. Так, ми зараз почуємо і вашу тезу. Обов'язково. Телефонний дзвіночок, а потім ваша відповідь. Будь ласка. Ми вас слухаємо, ставте своє запитання. Доброго дня. Так. От коментують гості ваші, пробачте, будь ласка, несенітниця. Ми ходимо, кожен день варимо борщі. Ми кожен день варимо обіди. Підіть у той АТБ, це один з гірших магазинів. І нібито там найдешевше. Там капуста 52 гривна, в день за 40 бачили. От ви розказуєте якісь небериці, там цибуля 30 гривень на пів жнива. Там капуста стара, без пару гривень 30. Морква теж 17 чимось гривень, яка проросла. У нас завжди є технологія зберігання овочів дуже хороша. Навіть я знала людину, яка зберігала в себе в селі, де мала дачу. Це викопувати в землі трошки і каготувати. Ми почули вас, дякуємо вам. Будемо так вас просити, щоб не називали торговельних мереж, саме будемо з тими обачними. Люди беруть, наприклад, своїх знайомих, якісь маленькі фермерські господарства, майже такі приватні на рівні одного будинку, і думають, що воно всюди так. Скажіть, так чи ні? Коли ми називаємо ціни, ми беремо ціни, які дає нам Держкомстат. Вони є середні по Україні, вони, безперечно, відрізняються в різних областях. В дійсності, коли ми з вами говоримо про збереження продуктів, то нема заперечень, що є дуже прогресивні фермерські господарства, які прекрасно вміють зберігати, але їх є мало і вони не впливають настільки на загальний ринок. Подивіться, коли ми з вами говоримо про ту ж саму Європу, з рівнем з тими самими поляками, то в них осінню, весною, літом різниця в цінах на сезонні продукти практично відсутня. 1,5-2%. У нас різниця, подивіться, будь ласка, от тільки за останній місяць 70-80%. Це пов'язано виключно з тим, що в нас от такі коливання пов'язані із неналежним збереженням продуктів, які ми з вами збираємо. Пан Олег, а як тут бути? Тому що ми розуміємо, що якщо я фермер, або якщо я людина, яка займається цим і оптово продаю, там на мільйони гривень цієї капусти. І я буду отак от погано тримати, щоб все це втратити? Дивіться, в дійсності це має бути державна політика, яка має бути спрямована і сприяти створенню відповідних овощосховищ, які належним чином будуть утримувати, де можна буде утримувати, скажімо, продукцію. До речі, подивіться, наскільки з залученням приватного капіталу практично вирішено питання по елеваторах.
скільки їх набудовано на сьогоднішній момент, і вони практично повністю забезпечують врожаї на рівні там 60-70 мільйонів тонн зернових в рік. В той же час практично нічого не робиться із будівництвом овочосховищ. І та ситуація, яка є, а вона повторюється рік до року. У нас коливання шалені по 130, по 140. В минулому році було 200% коливань на борщову групу. Власне, і є причиною того, що ми не в стані на сьогоднішній момент в належній якості зберігти необхідну кількість, скажімо, овочів для допередновка. Більше того, мій колега абсолютно правий, до речі, цікава річ, у нас достатньо активний імпорт іде, і в нас іде імпорт і буряку з тої самої Польщі, і цибулі йде із Казахстану, і картоплі в Білорусі. Тобто, в принципі, ще раз повторюю, Україна на сьогоднішній момент достатньо цікаво живе. Вона збирає дуже багато, потім втрачає багато і потім завозить по іншому. Ми тут з цим питанням до пана Олексія. Не Україна втрачає. Ми розуміємо, що мені так здається, може ви мене виправите, що ринком цих овочів, цукру, ну, того, що особливо важливо для звичайної родини, олії тої самої, керують якісь монополісти. І їм потрібно якомога швидше продати це за кордон. А як ця бабуся, яка нам сьогодні телефонувала, наприклад, і за скільки вона буде купувати цю капусту в найближчому супермаркеті, навряд чи це їх цікавить. Я правий чи ні? Да, дело в том, что женщина, которая звонила, она абсолютно права, потому что она приходит в ближайший себе магазин и там покупает. В Киеве цены на большинство продуктов процентов на 15-30, например, по овощам, выше, чем в других регионах. На хлеб в Луганской области, чтобы вы понимали, хлеб белый там, из муки высшего сорта стоит 17,60, в Киеве он стоит 34 гривны за килограмм. Естественно, разница очень существенна. Когда мы с вами сравниваем рынок овощей и рынок масла подсолнечного, рынок зерновых, причем всех зерных, начиная от пшена, заканчивая кукурузой, вернее, пшеницей, заканчивая кукурузой. Дело в том, что эти товары всегда были экспортоориентированы, в них всегда вкладывались деньги. Овощи у нас традиционно стоили так дешево, что никто на них не обращал внимания. Производители огромное количество, при этом всем эти люди не могут потом вкладывать, например, в собственное хранилище, и приходило к тому, что проще выкинуть, чем сохранять, тем более сохранять там в хорошем качестве. А когда теперь украинские овощи и экспортируются, когда теперь мы импортируем, и цена на внутреннем рынке выровнялась, это произошло буквально в 2018 году. Естественно, за такой короткий срок никто не успел из сотен производителей овощей построить достаточный объем хранилищ. Мы это увидим в последующие годы, потому что теперь никто не будет ни килограмм выбрасывать. Потому что, извините, это уже на цену золота. У нас ананасы, бананы дешевле, чем наши собственные овощи. Поэтому, естественно, придет к тому, что теперь их будут строить и не только с государственной поддержкой, а это бы хотелось. Тогда мы быстрее получим то, что у нас не будет таких сумасшедших колебаний цен на овощи. То, чего мы с вами не видим в странах развитых демократий. Но в года 3-4 ближайших у нас и такие колебания на овощи тоже уйдут. Что мы импортуем с того, что, в принципе, легко могли бы сами ростить тут в Украине? Во-первых, любая страна, так же как и Украина, то, что экспортирует, то она импортирует. Потому что есть, например, приграничные области, где из какого-то отдаленного региона страны везти туда достаточно дорого, поэтому проще купить, например, в Беларуси картофель, чем везти его из Черниговской области. С другой стороны, мы понимаем, что если цена на внутреннем рынке при возможности экспортировать ниже, то, естественно, она туда уходила. А теперь, когда люди вкусили вкус валюты, они понимают, что можно продать. Но на самом деле для большинства производителей внутренний рынок выгоднее. Большинство мечтает продавать здесь все, что производит, потому что здесь выгоднее, извините, никто тебе голову не морочит. Тебе не нужно никаких сертификатов, не нужно процедуру проходить там куча. Продал за наличку и все. Другой вопрос, что у нас такая низкая покупательная способность, что мы не способны все, что производим, продать именно здесь. Українці не готові покупати, у нас просто не вистачає. Стосовно олії, в неї ж, я так розумію, як у нафти, у тонни металу, є якась ціна своя на всесвітньому ринку? І іноді буває так, що наші імпортери
продають це за кордон, і олія, наприклад, а мені здається, що її ціна десь на світовому ринку приблизно біля $1 за літр, виходить так, що в Греції або в Німеччині в супермаркеті вона буде коштувати так само, як вона коштує в супермаркеті в Україні, де її виробляють там за 50 кілометрів поле. Це я вибачаюсь, тут є маленький нюанс, ми дійсно порівнювали ціну на олію. Ну, ми є достатньо великим експортером олії в Іспанію. Так от хочу сказати, що в Іспанії олія дешевша, ніж в Україні. На полицях в магазині. Так, на полицях в магазинах, так. З чим це зумовлено? Українська готові масло, да. Українська олія соняшникова в Іспанії є дешевша, ніж в Україні, так. Ну, ми розуміємо, що це є, скажімо, певна позиція монополіста, це є мінус 20% податку на додану вартість, яка, безперечно, здешевлює там імпорт, ну, експорт наш туди. Ну, і ми маємо розуміти ще такий достатньо цікавий момент, просто по відношенню до того, що лишається на внутрішньому ринку, що виїжджає, так? Тобто зі 100% того, що виробляється в олії, в Україні лишається відсотків 25%. Останні ми експортуємо. А потім що ми робимо, якщо нам не вистачає? Ми назад... Ні, що стосується з олії, там якраз питань немає, там вистачає всього. І слава Богу, що ми експортуємо експортуємо не зерно саме, скажімо, а відправляємо туди олію. Тобто тут вже достатньо високий рівень є доданої вартості, це добре. Але було б, напевно, краще, якби ми подумали про те, яким чином зберегти на внутрішньому ринку України достатньо низькі ціни по відношенню навіть до тих же європейських. Панове, у мене інформація стосовно соняшникової олії про те, що ціна зросла на 3% зараз у 2019 році. І якщо ви таку аналогію проводили... Це небагато в дійсності. І коли ми з вами говорили про цукор і, наприклад, про яйця ті самі, то за минулий рік, якщо ми беремо рік до року, то вони навіть впали в ціні. І, власне, це зумовило то, що наша великодня паска виявилися навіть дешевше, ніж рівень інфляції. Стосовно олії, дивіться, до кожного з вас запитання, ви на цьому знаєтесь дуже добре. Я буду представляти такі запитання, які поставили глядачі. Я кабінет міністрів. Я кажу, що запрошую всіх імпортерів і кажу, ви можете продавати, ми залишаємо всі вам функції, такі ціни, все за податками, все залишається як раніше. Але ми хочемо, щоб на внутрішньому ринку олія коштувала, зважаючи на ціну в Іспанії, не більше 15 гривень за літр. Що мені скажуть ті люди, які продають? От я затверджую це. Для магазинів в Україні не більше. Державне регулювання цін. От, власне, я ж тільки щойно з вами, ми починали. То, що ви говорите, це є державне регулювання цін. І, це речі, неможливо в Україні? Ну, принаймні, ми повністю від нього відмовилися в 2016 році. Пан Алексей. Могу сказать, что с подсолнечным маслом ситуация следующая. Год назад произошел очень непонятный скачок цен на внутреннем рынке. Почему непонятно? Потому что на мировом рынке цена была стабильна, даже она падала, а в Украине резко за 2 месяца цена выросла несколько процентов. Мы тогда обратились в антимонопольный комитет по 3 продуктам. Первое – это подсолнечное масло, второе – это куриное мясо и третье – куриные яйца. Антимонопольный комитет начал наблюдать за этими рынками, но открыл полноценное дело относительно куриных яиц. Результат – минус 17% стоимости куриных яиц за год. Подсолнечное масло с тех пор перестало скакать вверх-вниз. То есть это нужно обратиться? Нужно еще знать, как обращаться, правда. И вот как раз 3% за год меньше, чем инфляция – это хорошо, потому что как раз год назад были предпосылки для того, чтобы, поскольку рынок монополизирован, и один человек встанет не с той ноги и скажет – а я хочу зарабатывать больше. И, соответственно, это была угроза внутреннему рынку и росту цен на подсолнечное масло. Если мы говорим с вами о регулировании, нужно понимать, что в Европе к этому относятся по-разному. Есть страны, которые этого не допускают, но там и нет никаких скачков цен, и там люди с очень высоким уровнем доходов, и там нет расслоения. Какие страны? Это, прежде всего, Скандинавия. Вся Скандинавия относится как раз к этому. Есть, например, Франция, есть Германия, где
есть расслоение, где есть проблемы, и вот там есть мониторинг цен, который практически равнозначен государственному регулированию. Вы не можете поставить больше наценку. Если вы вдруг повышаете цену на, не дай бог, даже 1%, а не 70%, о которых мы с вами говорили про борщевой набор, то вас начинают изучать документы, что же произошло. То ли вы должны тратить на логистику больше, то ли вы хотите больше заработать. И в зависимости от того, это рыночная конъюнктура, пожалуйста, действительно, есть такая проблема, но мы вам поможем, чтобы вы могли понизить цену. А если вы хотите заработать больше, вот вам, пожалуйста, штраф. У нас держава і виробники живуть паралельно. Дивіться, там ще і інше є. Я вже згадав про американський досвід. В Європі трошки інакша ситуація. Там якщо можна, допомога. Пан Олег, так. До Європи. У нас онлайн-ефір, є телефонні дзвінки, ми їх ставимо в пріоритет. Ставимо питання, а потім додасте до цієї теми. Будь ласка, вітаємо вас в ефірі. Здравствуйте. У мене Здравствуйте. Добрый день, мы вас слушаем. Я хочу задать вопрос вашим гостям. То, что подорожало и очень подорожало, потому что раньше, если было подсолнечное масло, рубль 55, а сейчас аж 46 рублей, я не буду брать марки «Чумак», там, «Стожар». Мы не называем, без, у нас комарок. Давайте без марок, будь ласка. Я хочу, хорошо, значит, не будем марок. И почему так? Цена возросла в 1000 раз или в 100 раз, а качество ухудшилось. Раньше мы брали нерафинированное масло, оно пахло семечками, а сейчас это же не постное масло. Мы не знаем, что мы едим, что мы пьем. Дякую, мама, дякую. Це питання. Давайте, якщо можна, тема перед цим, яка була, на яку пан Олег почав відповідати, а потім, звісно, що це за масло і що таке рафіноване масло? Дивіться, в дійсності європейські країни дуже сильно захищають свого товаровиробника, дуже захищають свої сільськогосподарські ринки. Яскравий приклад. Подивіться, будь ласка, ми з вами підписали угоду про вільну торгівлю з Євросоюзом, і в тій угоді про вільну торгівлю є неймовірно низькі квоти на поставку в Європу сільськогосподарської продукції. Меду, наприклад. Так, не тільки меду, практично всього. То, що ми з вами вибираємо, практично за січень місяць. От вам угода про вільну торгівлю. Це не просто там бажання і недолугість тих, хто підписував цю угоду. Європейці сильно захищають свій ринок. Нащо? Тому що вони на цьому ринку проводять достатньо жорстку політику, яка, по-перше, виражається в достатньо серйозній підтримці аграрного сектору. Тобто, якщо американці роздають безкоштовно харчі, то європейці знижують ціни на продукти харчування тим, що допомагають на гектар ріллі. Тобто, вони фактично допомагають на голову, на гектар, видають достатньо великі гроші, там 300-400 євро допомоги, для того, щоб загальна собівартість сільськогосподарських продуктів знижувалася. Тому на сьогоднішній момент ми з вами маємо практично європейські ціни на продукти харчування, при тому, що доходи в нас значно менші. Тому, власне, європейць Причина цьому? Те, що нема державного регулювання в цьому питанні? Ні, я думаю, причина трошки в іншому. Причина в нашій бідності, будемо відверті. І наша ситуація, яка є в країні, просто говорить про те, що в нас неспівставимий рівень доходів і рівень цін, які створилися. Пане Олексій, як так виходить, і ви, я бачу, що або погоджуєтеся, або ні, що чим бідніше ми, тим вище в нас ціни виходять в магазинах. Це не досить логічно, але факт. Ні, це якраз дуже логічно. З точки зрення монополії, це дуже логічно. Діло в тому, що якщо буде дорожати хліб, або буде дорожати капуста, ви від них відкажетесь? Ні. Ви відкажетесь від чогось іншого, тому що без хліба, без капусти ви не зможете обійтись. Тому, звісно, у нас проблем багато. Я можу сказати, що тут 1,5 десятка причин, почему так происходило, но результат очень простой. Мы очень бедные, и поэтому на сегодняшний день у нас продукты, сколько бы ни стоили, мы их покупаем. Да, мы фактически вышли по большинству продуктов питания на уровень уже европейских цен, и цены продолжают расти, в том числе за счет налогообложения. У нас же НДС на продукты питания, вот в каждой гривне 16,5 копеек – это НДС. В Европе, например, 5 копеек, если мы говорим там по Польше, в каждой гривне стоимости продукта. Это в том числе влияет и дотации и так далее. Мы, откровенно говоря, построили страну монополий. Если раньше, и мы с вами очень часто говорим про монополии в коммунальном хозяйстве, где мы газ, извините, можем купить только у того, кто нам его к дому подпоставляет. То же самое с электричеством. А что, в продуктах питания не так? Подсолнечное масло, куриное мясо. Тільки що воно було, да. Будь ласка, це ж так, по суті справа питання за якість. Це, да, якість, да. Це питання до монополії, да, по великому рахунку. Куриное мясо і многие другие производство зерна.
Посмотрите, у нас страна победивших монополий, и причем с каждым годом мы видим, что у нас в продуктах выстраиваются точно такие же пирамиды, и это означает, что они с каждым годом будут все больше и больше перекрывать кислород, чтобы мы с вами покупали по все больше и большим ценам. И здесь уже Европа там, а мы живем там. Я про якість ще розкажіть, пане Олексію, як саме якість впливає, як її перевірити, чому не таке, як було раніше? Дело в том, что мы в 2014 году приняли на себя обязательства, подписали в соглашении Украины и ЕС о том, что качество – это качество, а безопасность – есть безопасность. И все производители, особенно те, которые преимущественно работают на экспорт, сосредоточились на безопасности. Если мы его употребляем, оно безопасно, то абсолютно безразлично, какое будет качество. Если вы хотите покупать более качественное, там, другого вкуса, там, другого запаха, выбирайте отдельного производителя. Но потом оказалось, что производитель, который хотят обеспечить нам какой-то определенный вкус, а не просто безопасность, почти-то не осталось. Мы с вами приходим постепенно к тому, что есть в США, где продукты безвкусные, в ЕС, где тоже, как мы говорили, украинский гораздо вкуснее, да, но его почти уже не остается. Там есть такая позначка, что оно экологичное, або якась там органік. Товариш живе, так, я кажу, що означає органік. Він каже, що, ну, що це картопля, що вона виросла на якійсь там незрозумілій жижі, яка знаходиться в якомусь підвалі, а що вона виросла на полі. Це поле знаходиться за як мінімум кілометр від дороги, по якій їздять автомобілі. Звісно, там є різні продукти. Я просто згадую дуже такі цікаві речі, які відбувалися в Україні. Величезна держава. І можна було легко зробити так, ви точно це пам'ятаєте, коли зникала зовсім гречка. А якщо вона була на ціну золота, ну, в реальному сенсі цього слова. 55 гривень за кілограм – це була максимальна ціна за гречку в нашій країні. Уявіть. 55 гривень за кілограм. І в той час долар був набагато менше, ані зараз. Да, це було в 15-му году. Сіль, яка, ну, майже безкінечно можна її в Україні видобувати, проблеми. Потім цукор слідом за цим. Я вже чув жарти від двох жінок в магазині. Вона каже: «Мефодівна, бери цукор». Кажуть, що його не буде. Вона каже: «Я не знаю з того разу, куди 10 кілограм солі дівати, я їх набрала». Чому відбуваються ці історії дивні на всю країну, там декілька десятків мільйонів людей? У нас є антимонопольний комітет, який має достатньо великі повноваження. І, власне, ті речі, про які ви говорите, це є питання антимонопольного комітету. В першу чергу. Тому що то, про що ми з вами говоримо, це є прояви монополізму. І без боротьби належної з тими монопольними проявами, ми будемо весь час з вами мати ті речі, про які обговорюємо. І підвищення цін необґрунтовані, і щезання тих чи інших продуктів. Це, власне, є результат тих чи інших, скажімо, картельних змов, які на сьогоднішній момент існують. Тому в даній ситуації це є величезне поле дії антимонопольного комітету. Хтось зробив? Хотів би якраз додати по цьому поводу. Діло в тому, що коли ми з вами чогось очікуємо від новообраного президента Володимира Зеленського, ми забуваємо одну просту річ. У него внешняя политика, оборона. Но антимонопольный комитет, назначение людей на должность в антимонопольном комитете – это его прямая парафия. Поэтому если Петр Порошенко, антимонопольный комитет прежде всего ориентировал на защиту монополистов в сфере энергетики, то, естественно, мы имели абсолютно безразличие к тому, что происходит на потребительском рынке. То, что вы вспомнили гречку, после сюжета на одном из крупных телеканалов в нашей стране нам удалось открыть дело антимонопольного комитета по поводу гречки. Это произошло в мае 2015 года. Мы на сегодняшний день с вами уже говорим в апреле 2019. За 4 года антимонопольный комитет так и не смог расследовать дело по гречке. Хотя, извините, что его расследовать, если ты получил документ от двух-трех десятков компаний, тебе все уже понятно. Поэтому, естественно, если мы хотим, чтобы цены в нашей стране были стабильны, а не были прихотью людей, которые монополизируют рынок, то мы должны сейчас требовать в том числе и демонополизации вот этих вот отраслей, то про которые мы с вами сказали, и цены будут естественно снижены. Про гречку я еще хочу сказать, про то, что зараз дешевшила вона на 17% і зараз, станом на з березня цього року, 15 гривень 80 копійок. Насправді це так? І зрештою, ця вартість, ця сума, вона доречна чи ще може бути нижчою? І що вплинуло на те, що подешевшила в скільки відсотків? Дешевле вже не буде. Тому те, що ви зараз бачите, фактично, це вже останнє. Новий урожай буде дорожче.
Причин несколько. Первое, это действительно после того, как антимонопольный комитет, а это действительно карательный орган, не только с большими полномочиями, но и с сумасшедшими штрафами, которые накладываются на 10% от оборота предприятия, не от прибыли, а от всего оборота предприятия. Поэтому, естественно, когда антимонопольный комитет замечает какую-то проблему, то все производители начинают очень медленно двигаться. Поэтому мы увидели это как раз по рынку гречки. Кроме того, у нас высели больше гречки, а еще в 2018 году мы открыли свои границы для российской гречки. А оказалось, что гречка чуть ли не единственный продукт в России, который стоит дешевле, чем в нашей стране, причем значительно, на 30%. В результате это привело к тому, что гречка дешевела, и сегодня она стоит с разницей 8 гривен от риса, чуть ли не одна из самых дешевых круп. Гречка, це ж суто каша з Радянського Союзу. Ні, ви знаєте... Вона є проблемною для того, щоб придбати її в Америці або в Європі. Ні, безперечно, так. І більше того, я хочу сказати, що в дійсності гречка має достатньо невелику, скажімо, ареал розповсюдження. Так, для дітей, для пенсіонерів вона може бути замінником, скажімо, продуктів, які мають, скажімо... для підвищення гемоглобіну, тобто речі, які потрібні. Але, на жаль, вона не має такого всеприлюдного, скажімо, використання з одного боку. І з другого боку, ну, це тільки при тамтому уряді пана Азарова з речки робили політику. Як тільки з неї перестали робити політику, вона сповільнилася і змінили свої тенденції. Тому в даній ситуації гречка не показник, на мій погляд. І я думаю, що з нею не будуть якихось дуже серйозних, скажімо, змін в найближчий час. А з чим, з якими продуктами можуть зміни бути? Крупнішим производителем гречки являється Китай. Откуда ми з вами якраз завозили тоді гречку, але казав, що вона ні по вкусу українцям не підходить, ні навіть по розміру. Вони її трошки використовують для іншого. Вона в них кормова. Вони її використовують для корму худобі, тому що в них там трошки інакша ідеологія побудована кормом. Тоді давайте за вашими спостереженнями от двох ваших організацій. Що може бути таким, який товар може бути таким, за який ось можуть люди, які можуть маніпулювати монополією? Ці товари всім звісні. Це, прежде всього, звісно, ринок куриного м'яса. Это рынок подсолнечного масла, с которым мы говорили. Но когда было дело гречки, а, кстати, мы ее, когда у нас была пиковая цена в нашей стране, знаете, откуда мы ее завозили? Из Германии. В Германии гречка стала дешевле, чем в Украине значительно. Так вот, тогда я самое главное говорил представителю антимонопольного комитета. Вы впервые створите прецедент, когда из любого продукта можно сделать дефицитный товар, и мы будем за ним гоняться и переплатить черт знает сколько. И за гречкой потом пошли понемножку другие продукты. Поэтому, вот, к сожалению, гречка стала таким товаром. Поэтому мы научились после этого из любого продукта сделать конфетку, за которую нам приходится переплачивать. И, к сожалению, сейчас мы видим, что по мере того, как рынок земли сужается, и, соответственно, все больше агрохолдинги фактически владеют большим пулом земли, тем больше для нас будут стоить продукты питания. А сейчас как раз происходит то, что селяне даже по государственной статистике за 2018 год собрали на 20% урожая на собственных огородах меньше, чем ранее. Это означает, что люди стали выращивать все меньше и меньше, и единственная альтернатива – это прийти в магазин либо на рынок и купить. Пане Олеже, если говорить про возможные снижения цен, то на что варто очікувати? И взагалі, чи варто очікувати цього? Я би ще додав один вид продукту, який достатньо тихенько росте. Росте більше, ніж рівень інфляції. Це ціна на хліб. І коли ми з вами подивимося, наскільки виріс хліб за минулий рік, то це більше 20%. При тому, що індекс інфляції, нагадаю, був, тобто наскільки виросли ціни в середньому, на 9,8%. Коли ми з вами говоримо про борошно, яке ми докладаємо дуже в багатьох стравах, ну і, до речі, і великодні свята також йдуть, ми використовуємо 18% росту на борошно. При тому, що вершкове масло тільки на 11. А що в світі? Ми ж імпортуємо, експортуємо, точніше, цього борошна... Дивіться, в дійсності... Небагато? Борошно ні, ми експортуємо зерно достатньо активно. Мова тут трошки в іншому. Мова в тому, що в свій час, коли було державне регулювання цін, то на соціально значущі сорти хліба була встановлена ціна, яка практично заборонялася до зміни.
І хлібопеки продавали хліб соціальних сортів з від'ємною рентабельністю. Так, вони не були бідні, вони не були, скажімо, збитковими, вони покривали за рахунок високої рентабельності по тістечках, угу, по тортах, по інших видах здоби. Після того, коли ми з вами відмінили державне регулювання, ну, тістечка, торти ж вони не знизилися у ціні, хліб соціальних сортів почав поволі зростати в ціні, щоб вирівняти цей, скажімо, дисбаланс. І ми кожен рік з вами бачимо, що кожен місяць у нас ціна на хліб в незалежності від інфляції, в незалежності від зовнішніх факторів зростає на 1.5-2%, тихесенько, спокійно. І ми вже практично з вами підтягнулися ситуацію так, що в нас сьогодні хліб соціальних сортів є дорожчим, ніж у Польщі. Але ми ж житниця всієї Європи. Стільки все засіяно. Де воно дівається? Чому ціни? Ну, в то же время, коли ми сравнюємо ціни на хліб, то, наприклад, вже достатньо длительне время, весь 2018 год, самый дешевый белый хлеб можно было купить в Литве. Он стоит, например, на 30% дешевле, чем у нас. А в Польше уже стабильно на 20%. При том, что, скорее всего, там хлеб пекут из украинского зерна, из украинской муки. Чому така ситуація? И як боротися з цим українцям? Дело в том, что когда мы с вами говорим о рынке хлеба, то здесь тоже есть проблема. То, что мы еще 4 года назад говорили, что если тенденция будет продолжаться, то мы получим в каждом, на несколько регионов, крупных регионов, только одного промышленного производителя хлеба. А посмотрите, в каждом крупном городе и даже на целой области только один промышленный производитель. Один хлебзавод. Но, правда, и несколько, и большое количество мелких производителей, которые снабжают. Но это говорит о том, что один игрок устанавливает цену, а все остальные все же только к ней подстраиваются. Это в том числе признак монополий. Ну и еще один момент. В дійсності ті маленькі виробники, вони ж соціальних сортів не печуть. Ви ж розумієте. Тобто вони печуть то, що вигідно. Не готов сказати. В сільській місці там других висловлень. Ну, ми говоримо про великі регіони, так. А в основному соціальні сорти печуть великі хлібзаводи, де вони, по суті, по деяких, скажімо, сортах є монополістами. Це стратегічний продукт, хліб для України? Безперечно. А як можна вплинути на цього великого гравця? І чи взагалі можливо... Антимонопольним комітетом. Пане Олексію, можливо, зараз якісь дії ведуться? Дело в том, что сейчас мы с вами стали не только импортером по тем продуктам, по которым мы в программе говорили, мы стали с вами импортером еще и ржи. У нас есть проблема с черным хлебом, потому что эта культура, как оказалось, внутри страны стоит дешево, никто не хочет выращивать, и мы начинаем ее импортировать. Mm-hmm. Поэтому стоимость черного хлеба будет расти быстрее, чем белого. А так, действительно, нам нужно, чтобы заработали все экономические механизмы. И вот тогда мы с вами видим, что мы с вами будем покупать наши же отечественные продукты дешевле, чем покупают европейцы, дешевле, чем есть сейчас. Но для этого необходима нормальная экономика. У нас все ж таки антимонопольный комитет, чи монопольный? Я не можу зрозуміти з нашої розмови. Ну, от якщо ви відбросите названня «Анті», то ви чітко определите роль цього комітету на сьогоднішній день. Монопольний комітет, який на сьогоднішній день береже і пестує всі монополії, які є, взращує їх, поливає, і при цьому ні одного діла, яке би якраз послужило проти цього ринку. Ну, правда, є окремі виключення, їм просто не повезло. Наприклад, з ринком яєць. От із всіх обращень вони вибрали одне і відкрили діло. Тому производители куриних яєць пострадали. Извините, дійсно... Так получилось. А всі остальні, як жили, хорошо, так і живуть. Пане Олеже, буквально 30 секунд. Маєте що додати? Ми з вами знаходимося на політичному зламі. Ми чекаємо змін. Коли ми подивимося бажання людей, які голосували за нового президента, то в 30% людей, які проголосували, є бажання введення державного регулювання цін. 40% людей хочуть зниження тарифів. Тобто, я думаю, що для нової команди є можливість подивитися, як будуть оцінювати їх діяльність люди і думати, що робити так, щоб задовільняти інтереси людей. На цьому будемо ставити крапку. Дякую, що допомогли нам розібратися з цими питаннями. Олексій Дорошенко та Олег Пензен – це гості нашої студії. Говорили про ціни, а далі говоримо про наступне. І далі говоримо про вибори, як світові лідери відреагували на нового президента України. Чи готові вони до співпраці? Про це зовсім скоро. Залишайтеся з нами, скоро повернемось.